Октоберфест – фестиваль, який славиться величезною кількістю пива. Адже деякі виробники там, у Німеччині, на період фестивалю навіть будують справжні пивопроводи, аби забезпечити усіх охочих пінним напоєм. Влаштувати Октоберфест можна і в Україні, але лише тоді, якщо ви знаєте, як обрати якісне пиво. Існує кілька сортів пива – світле, напівтемне, темне та червоне. Колір напою залежить від типу обробки солоду. Для світлого напою пророщене зерно висушують. Для напівтемного – змішують з обсмаженим. Для темного використовують виключно смажений солод, а червоне пиво роблять на основі смаженого або карамельного солоду. Тобто колір, ну, це виключно естетична сторона і може нам, ну, так, дещо натякнути, більше привабити його. Так само ж може бути і фруктове пиво з додаванням там і будь-якої ягоди, і там навіть томату якогось, помідору, то теж буде червонувате пиво. Ну, колір нам може дещо підсказати, наприклад, в темному пиві. От в темному пиві це якраз нам дасть підсказку про те, що буде така певна хлібна скоринка, певна паленість. Це фактично універсальний випадок. Тож якщо обсмаження солоду впливає на колір, то процес варіння безпосередньо на насиченість хмільного напою. За типом ферментації пиво поділяють на три види – верхового бродіння CL, низового бродіння лагер і змішаного – ламбік. Щоправда, останні виготовляють лише у Бельгії. Бродіння елю відбувається за відносно високої температури – 15-25 градусів протягом декількох тижнів, що дає продукту високу цукристість, а також виражені нотки вина, ефіру, квітів або ж ягід. Пиво лагер володіє більш легким смаком і тонким ароматом, через що воно і є найпопулярнішим серед хмільних напоїв. Низове бродіння відбувається протягом декількох місяців за більш низьких температур, ніж верхове – від 5 до 15 градусів. Свого часу, ну і на наших теренах, і взагалі в світі, ну, не дуже заморочувалися тим, щоб робити щось цікаве. А це було просте пиво, яке можна було втамувати спрагу в будь-який час і в той же момент не занадто сп'яніти, оскільки традиційний євролагер, ну, це там в середньому 3-5 градусів алкоголю. Якщо хотіти почати розбиратися в пиві, то можна говорити про те, що це, ну, величезний світ. Що це може бути кисле пиво, може бути солодке пиво, солоне, гірке і тому подібне. Ну, тобто кожен може знайти щось на свій смак. Та варто зазначити, що до категорії лагер відносять чимало хмільних напоїв. Світле, темне, пілзнер, бок. Тож навіть куштуючи пиво лише низинного бродіння, вам потрібно буде чимало часу, аби спробувати усе. Втім, окрім такого доступного і звичного пива, є ще й інше, яке відносять до преміум-класу – так зване крафтове пиво. Його вже у трубопровід під Октоберфестом не заливають, а куштують у маленьких бокалах. Чим відрізняється якраз крафтове пиво? Тим, що завдяки чистоті на виробництві, завдяки постійній стерилізації обладнання, ферменторів, варочників, відбувається те, що пиво абсолютно чистим потрапляє в банку, що в банку, в пляшку, будь-де. Що дозволяє йому без пастеризації, тобто без підняття температури самого нагріву пива, бути чистим і не зараженим. Що дозволяє йому подовжувати свій термін зберігання. І тобто пиво може зберігатися, якщо це міцний сорт, то давайте тут прикинемо на пляшці, от 5 років термін зберігання на нього. Є й питання щодо так званого живого пива. Насправді його короткий термін зберігання не свідчить про натуральність продукту, а навпаки, повинен вас застерегти. Є таке поняття, як живе пиво. Що пиво не може, справжнє пиво не може зберігатися довше 7 днів, 14 днів, ну хто як апелює. Насправді причина цього короткого терміну зберігання одна – брудне виробництво. І ця бактерія, яка з яким пиво заразилося на виробництві, не дозволяє йому достояти там до довшого терміну. Саме тому при виборі хмільного напою особливо важливо стежити за датою виробництва. А ось аби отримати найбільше задоволення від смаку, в більшості випадків краще споживати пиво всередині терміну придатності. Тобто, якщо напій, за інформацією на етикетці, можна споживати протягом року після виробництва, то найсмачнішим він буде на 6-му місяці після розливу. Втім, таке можливо лише із непастеризованим пивом. Адже те, яке проходить термічну обробку, завжди матиме стабільний смак, навіть у різних партіях.
бо в ньому за допомогою високої температури були знищені всі бактерії, в тому числі і дріжджові. Якщо так говорити якимись універсальними речами, ну, такими поняттями, можна подивитися на міцність алкоголю в пиві. Чим міцніше пиво, тим більша гарантія того, що воно, що його можна споживати на там крайніх термінах придатності і навіть після того. Ще можна говорити про те, що охмелені, не охмелені сорта. Якщо оце от охмелений сорт, це New England IPA. Це сорт з додаванням великої кількості хмелю. І от таке пиво краще пити все ж таки свіжим. Воно буде стояти, воно не зіпсується, але воно втратить в смакових якостях. Тобто місяць після виготовлення воно просто буде дуже смачне, божественне. Чим далі, воно буде трішки втрачати. Втрачати ароматику, гіркоту, насиченість. А ось щоб точно не прогадати із вибором і не придбати, наприклад, занадто кисле пиво, варто зважати на деякі показники. ABV – показник вмісту алкоголю в напої. Чим цей відсоток вищий, тим міцніше пиво. OG – показує рівень щільності пива та його насиченість. IBU – вказує на гіркоту пива від 1 до 100 за бальною шкалою. Пиво виготовляють у більшості країн світу. І навіть один і той же ж сорт може дуже відрізнятися за смаковими властивостями і міцністю в залежності від країни-виробника. Звісно, є такі, які мають багатовікові традиції пивоваріння, як Англія, Німеччина, Бельгія чи інші. Але це не означає, що в Україні пиво варять гірше. Воно просто інакше і більш адаптоване до наших смакових традицій. Якщо говорити про крафтове виробництво, то ну, ми, напевно, зараз по темпах росту одні з кращих в Європі. Тобто, оскільки поїздивши і по світу, в тому числі, ти бачиш, що в Україні ну, все досить добре. Досить добре, можливо, в Луцьку не так ще добре з цим. Але ну, от уже навіть зайшовши в супермаркет, ти бачиш, що вибір, в принципі, досить хороший. Що я точно зрозумів для себе, це те, що із пивом потрібно експериментувати і пробувати різні види, типи та сорти, аби обрати для себе найкраще, ну або ж просто далі продовжувати експерименти, тому що роботи, як ви бачите, ще дуже багато. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.